тепер уже ні. Я тобі казав, що знай. Тепер уже ні. Так, що це за команда? Ліксофт і Інтерсіті. Ліксофт. А чого мені Юрія Фарм розписав? Мяч вон возле девушки. Ліксофт, Інтерсіті. Інтерсіті, Юрія Фарм. Це старий, вже помінялись. Ліксофт, Інтерсіті, уточняю. А нормально. Інтерсіті, Ліксофт. Давайте відділимо. Рішення, я, блядь, кого їмо, дай. А ну как? Люксофт, Интерсити. Пані та панове, розпочався поєдинок між колективами. Люксофт. Ребят, зараз я наберу, уточню, принесуть. Почався поєдинок між колективами. Люксофт та Інтерсіті. Ну і давайте конкретно по складам команд пройдемося разом із вами. До речі, поєдинок має бути дуже і дуже важливий. Отже, Люксофт, В'ячеслав Григорів без номеру, Роман Залавський номер 4, Олександр Коксюк номер 8, Сергій Левченко номер 10, Богдан Луговий номер 17, Олександр Самилі номер 9 та Денис Яцко номер 7. Перший до Інтерсіті. Юрій Білогай, номер 86. Віталій Жеребцов, номер 9. Олександр Зибін, 17 номер. Денис Коваль, номер 33. Анатолій Коршев, номер 10. Юрій Манжак, номер 11. Вадим Свириденко, номер 1. Голкіпер. Богдан Слонім, номер 77. Євген Федотов, номер 7. Володимир Христич, номер 13. Такими складами прибули колективи на сьогоднішній поєдинок. І тепер давайте подивимось їх турнірне становище в турнірній таблиці. Неточний удар від Манжака. Пішла передача назад. Отже, дивізіон This is Півбар. Нагадую вам, це один із наших спонсорських дивізіонів. Всі ви розумієте, як він названий. Всі, я думаю, були в This is Півбарі. Знаєте, що там прекрасні можна сорти пива знайти. Там божественна кухня, футбол можна подивитися, кіберспорт навіть там можна подивитися. Тому... Федотов. Тому в цілому ситуація ось така. Рекомендуємо вам з СПБАР однозначно. Однозначно. Сам там був, якби ручаюсь за те, що там класно. Передача праворуч пішла. Федотов. Стійка і Манжак добивання. Зелёнок не хватит.
Отже, турнірна таблиця. Інтерсіті і Люксофт. У Люксофту два матчі в запасі прийняв Інтерсіті. Інтерсіті 30 балів, у Люксофт 25. Якщо буде рівна, якщо Люксофт в разі своїх двох матчів в запасі грає рівну кількість поєдинків, вони матимуть скільки? 31 виходить, що бал. Фол. Фол. Перший фол тим часом проти Інтерсіті. Сергій Леонідович, добрий день. А от Залазький. Лавський віддає передачу. Уходить. Можна віддати назад. Пройшла передача. Гол. Отже, якщо Люксус перемагає, матиме 28 балів, так, підніметься на мати, залишатиметься на п'ятому місці. Там Сіро Юнайтед також сьогодні виграв. Інтерсіті, якщо матиме перемогу, 33 бали матиме, виходитиме на перше місце. Ось так от. Виходи, де, виходи. Лавський! Як прокинув Манжака, це фол. Не пройшла передача на Залавського. Удар! Повз ворота. Федотов. Федотов. І не вийшло забити. Залавський. Круговий. Ну, пішла передача. Пас назад. І що тут за Лавський? Розпочинають, контролюють. Не зумів прийняти цей м'яч. Пройшла на Залавського. Передача на Яцька. Чисто зіграно. Тут Манжак. Можна віддавати. Шла передача на Залавського. Нагадую вам, що Інтерсіті попереду з рахунком 1-0. 9-та хвилина у нас на табло. І поки що Залавський з Федотовим зіштовхнулись.
Центр передача. Залавський. Ну, не прийшла передача. Але бачите, починає. Отак ось катає, катає Люксофт, щось намагається продумати. Пішло в кидання вперед на Манджака. Федотов. Федотов. Назад. Манджак. Манджак захотів прокинути. Ні, Яцька не зумів. Зумів переграти Манджак. О, є Федотов ширше. Чому б не спробувати віддати на нього? Непогано. Ні, не вдалося. Не вдалося Федотову бити аут для Люксофту. Галавський. Ширина. Залавський хотів обіграти знову Манджака, знову не вийшла. Чотири секунди. Неправильне введення і аут для Інтерсіті. Ребят, мав приїхати сьогодні зранку постачальник, він не приїхав. Води нету. Води нема. А? Не знаю, не знаю. Я думаю, я рекомендую вам. Хорошо. Це тягне за собою дисциплінарну стягу. Це у нас така фішка, про це залізниця. Ну, так це ж мають бути для цього спеціально прописані статути, як приїхали повідання. О, слухай. Не вийшло. І добивання! Як можна не влучити в ворота з такої відстані? Рус, привіт. Слухай, скажи, будь ласка, а що з водою? Тому що Інтерсіті просить, Люксофт просить. Коли вона колись буде, чи ні? Шаг назад, кожен. Одна пікі отошлі, раз. Все, поняв тебе, все поняв. Давай, так і буду говорити. Добре, давай. Манджак. Фол. Фол. Червона картка. Ого. Серйозно. Другий фол для Люксофту. Залавський тримує червону на 12-й хвилині. Що там, штрафний удар чи пенальті? Ого. Ні, штрафний удар. І Федотов забиває. Рахунок стає 2-0.
Луговий. Корпус ставить. Ох, непогано. Луговий зараз швидкість набирає. Луговий. Пішла передача. Неточний удар. Аут. Луговий. Луговий. Проштовхує вперед. Аут. Пас. Пас. Давай, блядь, залетілись нахуй. Саня, блядь, ти закрой дірти, нахуй, ми поебуем, блядь. Что это за хуйня, блядь, стоим? Не-не-не, давай во втором. Не в аптеке фармацевт. Пробую, да. В серьезных моментах задеяны. Пані та панове, перепрошуємо за невелику паузу. У нас тим часом продовжується поєдинок. Йшла передача. Не вийшло зачепитися у лугового за м'яч. Луговий. Знову луговий. Втрата. Аут. Пробив луговий, дали пробити, добивання не було. Гра рукою була. Гра рукою зі сторони Інтерсіті. Третій командний фол. Для цієї команди. Штрафний удар пробуватиме Люксофт.
Луговий. Кутовий удар. Удар. Федотов. А винести м'яч на Федотова. Луговий. Федотов. Федотов праворуч. Чисто зіграно. Луговий праворуч. Знову Луговий. Не пройшла передача на Федотова. Федотов. Федотов показав ліворуч, віддав праворуч. Удар. Ні. Ну, вирішив Жеребцов віддати передачу. Фол. Четвертий фол для Інтерсіті. І жовта картка для Євгена Федотова. В 19-й хвилині. Ау для Інтерсіті. Федотов. Федотов аут. Аут для Інтерсіті. Рубцов праворуч, Федотов. Пішла передача. Федотов. Не обіграв Лугового. Завершується перший тайм зустрічі між колективами. Люксов та Інтерсіті 2-0 попереду Інтерсіті. Пані Добанове, розпочався другий тайм зустрічі між колективами Люксов та Інтерсіті. У нас Інтерсіті попереду з рахунком 2-0. Видалення було у першому таймі у Люксофту. Роман Залазький. Падіння від Федотова, фол зі сторони Люксофту.
Неточний удар від Федотова. Аут. No way. Манжак? Ні, не вийшло зачепитися. Чисто. І це гол. В'ячеслав Григорій визначається забитим м'ячем. На 24-й хвилині. Рахунок стає 2-1 і, можливо, це початок камбеку для Люксофту, ні? Федотов. Федотов. От тут пішла передача праворуч. Фол. Перший фол для Інтерсіті. Перехоплення на Федотова. Федотов в стійку. Манжак. Знову Манжак. Вихід 2-2. Прийшла передача. Григорьєв прибрав. Тут ні, тут аут. Останови просто. Аут. Не аут, удар від воріт. Федотов. Удар! Це 2-2. Паша, хто віддав асіст? Хто асіст віддав? На кого асіст записати? Сергій Левченко з передачі Дениса Яцка робить рахунок 2-2. Ну, пройшла передача. Фол. Другий фол для Інтерсіті. Вже зараз Люксофт зможе відібрати бали в Інтерсіті. От, тобто після рахунку 2-0 з одним видаленням без Алавсько. Пішла передача. Ось Інтерсіті 30 балів, ну Люксофт, ну не знаю, ну подивимось. Ну в будь-якому випадку для обох цих команд поєдинок, ну надзвичайно важливий.
Зараз не спромоглися забити Інтерсіті знову. Федотов. Фол. Другий фол для Люксофту. Передача непогана від Левченка, але тут розібралися, проштовхнули і треба бити. Дуже далеко відпустив цей м'яч. Удар! Не точний удар від Люксофту. Тайм-аут. На Інтерсіті. Гладіо та джентльмени, продовжується поєдинок після тайм-ауту. Продовжується поєдинок після тайм-ауту і подивимось, з чим же ж у нас завершиться цей поєдинок. Нагадую вам, що надзвичайно він важливий з точки зору турнірної таблиці. Інтерсіті щось мають придумати, фол. Третій фол для Інтерсіті. Непоганий удар. Але забити не вийшло. Непогана передача на Манжака, Манжак! Ні, ні, іще раз ні, не точно. Передача на Левченко. Погано, віддати би передачу. Ух, Дотов, четвертий фол. Четвертий фол для Інтерсіті. Какая сумма?
Третій фол. Третій фол для Люксофту. Федотов по бровці проти Левченка. Ні, Левченко таки виносить м'яч на кутовий. Федотов. О, пішла передача. Непогано. Удар. Кутовий. Ну, праворуч. Аут. Нагадуємо вам, що до завершення поєдинку залишається 8 хвилин. А рахунок у нас 2-2 і... Це все дуже і дуже цікаво. Левченко. Левченко, ну навіщо вирішив оце п'ятою щось видумувати? Манжак не вийшло забити. Пауза! Ребят, забивайте, пожалуйста, блядь, все нормально. Подойди, Олег. Продолжить сможешь, Ирок? Ау. Юра, не обращай внимания. Red Bull Аут. Ну аут. Федотов. Ще один неточний удар з крамничку неточних ударів Євгена Федотова. І подивимось. Ну, б'є Інтерсіті, забити ніяк не може. Подивимось, що буде з Люксофтом. Ну, пішла передача. Федотов. Буде удар. І ні, це аут. Федотов. Ух. Непогано. Спробували зробити, не вийшло, на превеликий жаль, аут. Тайм-аут для Люксофту. Получили мяч, что это?
Президент. Ближе, ближе, каждый, каждый. Ближе. Продолжается. Поєдинок між колективами Люксов та Інтерсіті. І Манжак зараз рятує свою команду. Ой, Люксов, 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 Люксов. Я думаю, Ясиновський би зараз просто би їх тут знищив всіх. Просто атома на атомі від них не залишив, бо розщепив би їх. Йшло вкидання. Чотири хвилини залишається завершення поєдинку. Манжак. Йшла передача. Григорьєв там зіштовхнувся з Манжаком. Втрата Федотов. Фол. Четвертий фол для Люксофту. Федотов. Ух, обігрує зараз непогано. Чисто. Чисто. Знову удар. І змарновано. Кутовий удар для Інтерсіті. Федотов розігрує на Манжака. Манжак. Переводить м'яч на протилежний фланг. На Федотова хотіли віддати, але тут Луговий заблокував. І Манжак на добивання. Просто в голкіпера влучання. Як же ж так? Федотов. Федотов. Аут. Манжак, дотик. Ей, тут в центрі нікого не було. Зараз Манжак буде зустрічати. Ей, Манжак заблокував. Кутовий. Чи відворіт, відворіт удар. Пішло вкидання на Федотова. А от Федотов. Пробити ніяк не зумів. Луговий в дотик, не пройшла передача. 2 в 2. Чисто, чисто зіграно. Передача не пройшла. Луговий. Луговий на Яцька. Яцько! Яцько не точно. Кутовий. О, праворуч. Жеребцова. Жеребцов. Удар від Коршева. Федотов. Федотов не пройшла передача. Фол, фол. Не толкайте, не толкайте. Ключі. Паша, п'ятий фол Інтерсіті. Ребят, Інтерсіті, п'ятий фол. Але! П'ять фолів для Інтерсіті, і зараз ще можуть і втратити бали. Уходи, Серега, уходи! Луговий в дотик. Левченко, що м'яч просто виносить. Луговий на Левченка. Левченко обходить. Не обійшов. Кутовий удар. 20 секунд. Невже таки буде нічия? Невже буде нічия? Пішло вкидання вперед.
І... Пані та панове, завершується зустріч між колективами Люксов та Інтерсіті 2-2. Нічия. Роман Залавський, представник колективу Люксофт. Ну що ж, вітаємо вас з камбеком. Трошечки не вистачило. Чого не вистачило, чому такий рахунок? Смотрите, нам не хватило как минимум игроков, потому что сегодня не было троих ключевых людей. Это вратаря, тренера и капитана. Но ребята все равно все были собраны. В итоге через 5 минут после начала матча меня удалили, как потом разбирались, не вполне, нечестно, скажем так, не вполне правильно. Вот. Да, все было нормально, чуть-чуть были эмоции. Но, в общем, ребята молодцы. Самое главное, как говорят, типа, самое... Обидная ничья – это упущенная победа. А мы должны были побеждать сегодня, потому что ребята должны были в конце забить 2 гола. Вот. Поэтому это ничья, это, я считаю, даже это мало. Мы должны были больше брать. Поєдинок був принциповий з точки зору турнірної таблиці. Чому на такий важливий поєдинок не змогли з'явитися голкіпер, тренер, який також може виконувати роль голкіпера, і капітан? Ну, все, знаете, это свои семейные причины, скажем так. Мы просили поставить игру на воскресенье. Мы понимаем, что организация – это тоже сложный процесс. И так случилось, первый раз попалось, что никто не смог. То есть это бывает такое, да. Ну и кого б сьогодні відмітили в якості найкращого гравця з вашої команди, можливо, когось команди суперника? На самом деле, соперник сыграл хорошо, они молодцы. Потому что они боролись, не было грубости, я не слышал никаких там провокаций, ничего. То есть мы сами себе их придумывали, то есть я в том числе. А со своих очень сильно мне понравился Денис и Сергей. То есть и, собственно, и вратарь наш, оба, которые забивали, отбивали, точнее, очень молодцы все. Вот, все. Що ж, в будь-якому випадку, вам дякую за такий камбек. Трошечки вам не вистачило. Пощастить наступний раз. Дякую. Зустрінемось.